Мої вітання. Ви дивитесь суботній випуск полтавських телевізійних новин. Учетверо збільшився бюджет Глобинської громади після її об'єднання. Серед основних здобутків, крім збільшення надходжень, є реалізація соціальних проєктів, які були законсервовані тривалий час. Про деякі з них дивіться у наступному матеріалі. До Глобинської об'єднаної територіальної громади, яку створили 2 роки тому, увійшли 5 сільських рад – Бабичівська, Пирогівська, Борисівська, Жуківська та Опришківська. Загалом близько 16 тисяч населення. Наші власні надходження складали 83 мільйона за підрахунками минулого року. Загалом минулому році ми здійснили 63 проекти, в тому числі по придбанню, по капітальному ремонту, по реконструкції, по модернізації. Одним з таких об'єктів є будівництво у Глобиному очисних споруд каналізаційної системи, яка фільтруватиме до 400 кубів нечистот на добу. Це дасть змогу завершити довгобуд, який ведеться вже майже 20 років, для того, щоб центральна частина міста була підключена до центральної мережі каналізаційних споруд. Покращення є і в комунальній галузі. У 2016 році було закуплено трактор на базі МТЗ-82, телевишка АП-18 і трактор GBC. А це Глобинська загальноосвітня школа. У ній дерев'яні вікна замінили на металопластикові. Нині у класах стало тепліше, говорить директор закладу Світлана Романенко. Менше ми спалюємо газу, певна економія є. Крім того, ось буквально ми знаходимося зараз у спортивному залі. Ви подивіться, наскільки покращився інтер'єр цього спортивного залу. У селі Жуки відремонтували приміщення сільського будинку культури. А в дитячому садку «Сонечко» замінили покрівлю даху, вікна і систему опалення. Тут навчатимуть близько 50 дітей. У селі Бабичівка за 2016 рік проклали 10 кілометрів вуличного освітлення і відремонтували дороги. В розвиток інфраструктури наших 4 сіл ми могли виділити десь до півмільйона гривень, 500 тисяч. То на 2016 рік, після того, як ми об'єдналися з Глобинською міською радою, у нас в розвиток інфраструктури ми вже виділили і вложили більше 2,5 мільйонів гривень. Нині у планах створення Бабичівського навчально-виховного комплексу, який поєднає дитячий садок і загальноосвітню школу. Дошкільна група у нашому садочку планується 25 дітей. Коли вже дитина буде приходити до школи підготовленою, то, звичайно, буде впливати на результативність і на подальші знання. У 2017 році, за словами Станіслава Живолупа, завершить капітальний ремонт дороги, яка з'єднуватиме центральну дорогу Бабичівки з трасою Кременчук-Хорол. Ольга Бацула, Тарас Деркач, полтавські телевізійні новини. І до подій на сході України. Російсько-окупаційні підрозділи продовжують збройні провокації проти українських військ. За минулу добу зафіксовано 45 обстрілів українських позицій. Найбільше противник відкривав вогонь по наших позиціях на Приморському напрямку, говорить речник АТО Ярослав Чепурний. Далі пряма мова. По морських піхотинцях в районі Водяного били з мінометів калібру 120 мм, озброєні бойової машини піхоти та великокаліберних кулеметів. Міномети 82-го калібру використав в районі Красногорівки. Озброєння бронетранспортера, протитанкові гранатомети та кулемети великих калібрів застосували по оборонцях Павлополя, по захисниках Широкиного, Гатило з озброєння бойової машини піхоти, а під Гнутовим та Талаківкою морських піхотинців обстрілювали зі стрілецької зброї. На Донецькому напрямку під вогнем мінометів 82-го калібру, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів опинилися оборонці Авдіївки, Кам'янки та Зайцевого. Опорні пункти в районі Верхньотурецького обстріляли з 82-мм мінометів, а захисники Опитного – з кулеметів великого калібру. У бік наших воїнів поблизу Пісків ворог відкривав вогонь з протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. Мінус гривня. Кілька днів у Полтаві працюють на маршруті автобуси з вартістю проїзду 3 гривні. На маршрут виїхали 2 нові перевізники – Луганська транспортна компанія 0777 та підприємство АТН. Вони не мають дозвільних документів, адже конкурс міськвиконкому щодо розподілу маршрутних перевезень у Полтаві не відбувся. Нагадаємо, 12 квітня комісія міськвиконкому щодо розподілення маршрутних перевезень вчергове не зібралася. Загалом на конкурс подали заявки 4 транспортних підприємства. Наші журналісти поцікавилися у полтавців, яка, на їхню думку, оптимальна вартість проїзду у громадському транспорті.
Я вважаю, що повинна бути 2 гривні, але не більше. 3 гривні. 4 – це дуже дорого. Особливо для пенсіонерів і для малообезпечених людей. Ну, я вважаю, ну, пусть буде 2,50, хоча б 3. Якщо в тролейбусі 2, а в маршрутці 4, я думаю, що 3 було б оптимально. Я вважаю, що все має залишатися так, як є, в принципі. Справа в тому, що я тільки півроку тут живу, я сама з Дніпропетровська, там проїзд взагалі по 6 гривень, тому для мене 4 гривні – це ідеально. І автобуси, по порівнянні з Дніпропетровським, то тут не краще. Ми запитали у полтавців, чи покращився стан автобусів та маршруток після останнього підвищення тарифу на проїзд. По-моєму, наоборот, ухудшився. Як дороги, так і маршрутки стали тільки ще хуже. Стан маршруток не покращився, я вам скажу, так як воно є. І ви подивіться по городу, які їздять маршрутні таксі, автобуси. Вони ж всі ржаві. Уже ж нету ніякого контролю. Посмотрите, які ходять автобуси. Їх же гидко на маршрут випускати. Може, трошки обновили, але, по-моєму, однаково. Качество желає лучшого. Особенно пільгові маршрутки не хочуть брати пенсіонерів, не відкривають задню дверь. Понимаете, я уже не говорю о комментариях, которые позволяют себе некоторые водители. Миргород стане центром Північного госпітального округу. Як медичні заклади готуються до роботи за новими стандартами в медицині, які проблеми виникають при цьому, дізнавалася Наталія Кондра. До Північного госпітального округу увійдуть медичні заклади Миргородського, Шишацького, Великобачанського, Лохвицького та Гадяцького районів. Робота над їх створенням триватиме до кінця 2017 року та відбуватиметься в 3 етапи. Реформування передбачає модернізацію матеріальної бази первинного та вторинного рівнів надання медичної допомоги. Зокрема, на базі місцевої центральної районної лікарні будуть створені відділення для проведення реабілітаційного та відновлювального лікування, оновлені профільні відділення. За словами директора обласного департаменту охорони здоров'я Віктора Лисака, медичну допомогу населенню стандартизують. Наприклад, при первинному обслуговуванні сімейним лікарем буде платитися за послугу. Вторинна допомога теж буде фінансуватися по клініко-статистичним групам. Тобто пролікували пацієнта, державою буде оцінено по методиці відповідно вартість пролікованого цього пацієнта, і лікарня буде укладати угоду з Національною службою здоров'я. Медики Миргородського краю готові до змін, і до них вони готуватися почали заздалегідь, розповів головний лікар Миргородської ЦРЛ Ярослав Будний. Майже 5 мільйонів вкладено в ремонти. Відремонтовано хірургічне відділення, операційну. Зараз активно ремонтується пологове відділення. Значить, з понеділка починаємо ремонт гінекології. Ремонтується 4-й поверх дитячого відділення. Прекрасно відремонтований капітальний ремонт кардіології. Закупляється апаратура, це операційні столи, лампи, дихальні апарати. Ну, це теж майже більше укладено, ніж 4,5 мільйона. Що стосується первинної медичної допомоги, то сімейні лікарі переймають закордонний досвід роботи з пацієнтами. Але відкритим залишається кадрове питання. На сьогоднішній день нам не вистачає сімейних лікарів. Забезпечення 66%. Найближчим часом передбачено створення госпітальної ради Північного округу, ревізія наявної матеріальної технічної бази та написання перспективного плану розвитку на найближчі 5 років. Джерела фінансування Північного госпітального округу – місцеві бюджети територіальних громад, недержавні інвестиції, спонсорські та благодійні внески, а також кошти міжнародної допомоги та інші джерела. Наталя Кондра, Олександр Балацький з Миргорода, спеціально для полтавських телевізійних новин. Утеплили підлогу та зробили спортивну залу. Напередодні Великодня у Демідівці Кременчуцького району відкрили відремонтований дошкільний заклад «Веснянка». Бачили цей осучаснений садочок і мої колеги. 4-річна Юліана з мамою Іриною поспішає до оновленого садочку. Дівчинка соромиться камер, мама тим часом розповідає, доня часто хворіла, бо у садочку було холодно. Зробили нам спортзал. Не було в нас спортзалу. Ліжка нові зробили, старі меблі нам замінили на нові. Зробили підлогу з підігрівом, тому що в дитячому садочку було холодно. Як красиво, Демидівці такого садочка не було. Це дуже велика подія для нашого села. У нас відбулося ремонт дитячого садочка і реконструкція. Тобто їдальня в нас була в приміщенні школи. Після реконструкції їдальню перенесли сюди до дитячого садочка.
Директорка дошкільного закладу радіє оновленню, розповідає, приміщення збудоване під школою ще півстоліття тому. Останні 10 років це дошкільний підрозділ «Веснянка». 3 місяці витратили на його ремонт та реконструкцію. Гроші отримали з державної субвенції – 528 тисяч гривень та зо 20 тисяч від меценатів. Закупили гарні штори, які відповідають загальному дизайну. Тут раніше була початкова школа, дитячий садочок, а тепер, підтримуючи цю державну програму, яка була тут впроваджена, ми теж прийняли активну участь. Перерізати стрічку до Демидівки запросили керівника області Валерія Головка. Все вам, шановна. Дякую. Ну, помитись. А чого мовчиш? Козак, тримай. Веснянка розрахована на 21 дитину. Тут одна різновікова група – малеча від 3 до 5 років. 2 педагоги та кілька робітників працюють із 7:30 до 6 вечора. Нині школярі розповідають вірші та співають пісні. Відкрили оновлений дошкільний заклад у Страсну П'ятницю. Це якраз той день, коли ми повинні кожен заглянути собі в душу і визначити, що я зробив для інших. Я заглянула в душу, я отримала задоволення. У Мельницьку об'єднану територіальну громаду не раз ставив у приклад прем'єр-міністр Гройсман перед камерами та у соцмережах. Антон Старишко, Юлія Логвиненко з Демидівки спеціально для полтавських телевізійних новин. Наш телеканал перевдягається. 16 квітня телеглядачі зможуть побачити новий дизайн Полтави. Що ж зміниться, розкажуть мої колеги. Останнім часом на нашому каналі, який став суспільним мовником, глядач мав можливість побачити багато нових проєктів та програм. Це і ток-шоу «Акценти», і журналістські розслідування «Правда», пізнавально-краєзнавчі проєкти «Манівцями» і «Мандруємо вдома» та інші. Тож настав час змінити і оформлення телеканалу, вважає керівник Полтави Анатолій Мішин. Ми все ж таки наша рідна Полтава, яка єдина в нашій області телерадіокомпанія обласного масштабу. І ми хотіли ще раз підкреслити, що ми працюємо далеко не один рік, хоча ми зараз інтенсивно оновлюємося. Використали у нашій новій заставці музику, яку полтавці полюбили, скажімо, не одне покоління її чула, щоправда, знов-таки у сучасному виконанні. Кольорову гаму і музичне оформлення зміксували в модний дизайн. Таке завдання виконував відділ комп'ютерної графіки, розповідає дизайнер Олена Шарбенко. Ідей було декілька, але ми зупинилися саме на такому варіанті, на лаконічному, сучасному. І в той же час ми хотіли зберегти полтавський колорит. В якості музичного оформлення ми взяли мелодію, яка дуже багато часу, майже весь час була в якості позивних нашого обласного радіо. Це пісня «Над Полтавським краєм». І ми замовили сучасну аранжировку. Новий стиль знайде своє втілення як на телебаченні, так і на інтернет-сторінці телеканалу і в радіомовленні. Антон Старишко, Микола Янко та Ігор Ізотов, полтавські телевізійні новини. На цьому все. Дякую за увагу. Всіх зі святами. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність. Вночі без опадів, а на поверхні ґрунту місцями заморозки до 3 градусів. В другій половині дня дощ, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 1-6 тепла, а в день 9-14 градусів тепла. У Полтаві вночі плюс 3-5, а в день 10-12 вище нуля.